Привіт, з вами є сервер, і сьогодні на огляді роутер TP-Link Archer C6, гігабітний маршрутизатор з 4 LAN та одним WAN-портом. Корпус цього роутера виконано з чорного пластику. Верхня панель глянцева з цікавою структурою, на ній розташовано логотип та індикатори. Ззаду поряд з портами розташовані кнопки вимкнення, VPS та роз'єм для підключення. Нижня частина корпусу оснащена решіткою для вентиляції та петлею для настінного кріплення. 4 зовнішні антени є матовими, вони складаються та обертаються, а головне, вони підтримують MU-MIMO. Завдяки цьому пристрої не стають у чергу на підключення, а отримують сигнал одночасно, тож до швидкості передачі даних питань не виникає. Цей роутер підтримує стандарт Wi-Fi 5 та два частотних діапазони. Максимальна швидкість на 2,4 ГГц становить 300 Мбіт на секунду, а на 5 ГГц вона досягає 867 Мбіт на секунду. Роутер налаштовується через веб-інтерфейс та за допомогою мобільного застосунку Tether на iOS та Android. В комплекті, окрім самого пристрою, постачається мережевий кабель, адаптер живлення та документація.